виборів ще далеко, та саме зараз, переконані експерти, час визначати правила гри. Ахіллесовою п'ятою минулих виборів був закон. Опісля президент ініціював публічне обговорення, утім опозицію та представників громадськості знову не чують. Тож громадський консорціум виборчих ініціатив у жовтні провів опитування щодо ключових проблем виборчого законодавства. За респондентів – політики, незалежні експерти, члени виборчих комісій, журналісти та науковці. Загалом 360 з усієї України. Із них представників Черкащини – 30. Більшість українців хочуть знати, кого обирають. Найбільша вона є на Заході, 70% за відкриті списки, але на півдні, на Сході ті самі 40%. В будь-якому регіоні не менше 36%. А ось в центральних майже рівно половина за відкриті списки, тому певний консенсус в українському суспільстві тут є. Блоки й далі мають висувати своїх кандидатів до парламенту, так вважає більшість опитаних. Щоправда, чверть респондентів переконані, що для таких претендентів потрібно підвищувати прохідний бар'єр, приміром, до 5%, а партійним – лишити 3-відсотковий поріг. Опитані експерти висловлюються за наявність передвиборчих програм, особливо для мажоритарників, хоча у законопроекті більшості ця умова не обов'язкова. Тимчасова комісія, яка створена в парламенті, вона все-таки повернеться до тої системи, що фракції зможуть делегувати, принаймні окружні, да і в дільничні комісії так само, лише одного свого представника, тому що це хоч якимось чином збалансує політичні сили, бо якщо та система, яка пропонується по три, ми просто в комісіях отримаємо настільки перекос, особливо там парламентської більшості. На оскарження дій виборчої комісії знову лишили 2 дні, але цього замало, переконані експерти, потрібно до 5. Також за законопроектом більшості неможливо оскаржити результат виборів в окрузі, а лише в межах дільниці. Це, кажуть, знаряддя для фальсифікації. Якщо умовно на 90% дільниць в окрузі вибори визнані недійсними, то результати 10% – це є результатами виборів по округу. І це, як би знаєте, дає дуже велику спокусу для свідомого, провокативного зриву виборів і визнання їх недійсними на тих дільницях, де певний кандидат не має підтримки, щоб на інших дільницях, де в нього підтримка є, тобто таким чином збалансувати і зробити собі виграшний результат. Нині виборчий законопроект більшості на допрацюванні у тимчасовій комісії Верховної Ради. Туди ж передадуть і результати опитування експертів. Активісти сподіваються, що владці їхні пропозиції врахують. Ольга Скорик, Віктор Наточий, Віка новини.